Повітряні сили України так розповіли про пілотів, які загинули в авіакатастрофі на Житомирщині. Я вам нагадаю, що власне на Житомирщині при навчанні на Л-39 загинули троє наших пілотів. В крайньому зверненні Володимир Зеленський сказав, що будуть вивчати, що сталося, і розбиратися. Так от, по фотографіях. Майор В'ячеслав Мінка повернувся в авіацію у 2015 році, коли Російська Федерація напала на Україну. З початком повномасштабного вторгнення мав понад 200 годин нальоту, був досвідченим пілотом бригади, знався на різних типах літаках. Майор Сергій Проказін 24 роки життя присвятив авіації. Від льотчика до заступника командира бригади. З 2022 року мав понад 100 годин бойових польотів. Побратими згадують його непересічну посмішку, щирість, вміння прийти на допомогу у непростих ситуаціях. І, звісно ж, капітан Андрій Пільщиков, позивний «Джуз». 8 років життя посвятив авіації. З початком Великої війни мав понад 500 годин нальоту. Був мужнім, принциповим, активно виступав у західних медіа, зокрема в питанні надання Україні сучасних літаків F-16. Ну, от, власне, «Джуз» – це була еліта наша. Ми приносимо великі скорби разом, звісно, з родичами цих наших героїв. Якщо казати окремо про капітана Андрія, позивний «Джуз», це був просто еліта наша. Він завжди відвідував, дуже багато давав інтерв'ю західним медіа. Він знав дуже добре англійську мову. Про це Юрій Ігнатов повідомляв, речники Повітряних сил України. І дуже багато «Джуз» зробив для того, аби F-16 були в Україні. Ви просто не зможете повірити і усвідомити, скільки було пропрацьовано, скільки було документів оброблено, скільки було переконань наших західних союзників, партнерів, що нам потрібна авіація F-16. І важливу дуже роль відіграв, власне, «Джуз». І ви знаєте, в «Джуза» була мрія – це політати на F-16. Але він, на жаль, не зможе цього зробити. Але він хоча б дочекався до того моменту, коли дізнався, що F-16 будуть в Україні. Світла пам'ять нашим героям, світла пам'ять кожному нашому бійцю, який захищає нас від окупанта. Говоримо далі про Херсонщину. З нами на зв'язку є Сергій Халань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергій, вітаю, слава Україні. Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна. І завжди буде Україною. Пане Сергій, скажіть, будь ласка, яка ситуація за останні 24 години? Бо я знаю, напередодні окупанти знову ж таки систем залпового вогню обстріляли західніше від Херсону Білозірку. Яка ситуація зараз? І Білозірку, і місто Херсон окупанти обстрілювали систем залпового вогню «Град». Був обстріляний корабельний район Сухарка, це райони міста Херсона. Окупанти не полишають, як ми бачимо, Херсон спокій, постійні обстріли тривають, інтенсивність обстрілів доволі висока. За останню добу окупанти обстріляли 272 рази обласний, взагалі правобережну частину Херсонщини, а в саму обласний центр було випущено 36 снарядів. І, як ми бачимо, що ці обстріли не припиняються, і то окупанти криють мінометами, і місто Херсон, і населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя, інколи застосовують і системи залпового вогню «Град», якими накривають мікрорайони міста, а ще й використовують керовані авіабомби по населеним пунктам, які знаходяться вздовж узбережжя. Зараз найбільше потерпає якраз це Береслав, здається, постійними ударами окупантів і системами залпового вогню, і керованими авіабомбами. І, як ми бачимо, кожного дня ми, на превеликий жаль, маємо констатувати, маємо загиблих, маємо поранених, так і за останню добу є один загиблий, є поранені. І ця терористична атака херсонців не припиняється з боку окупантів. Скажіть, будь ласка, про наслідки, ми регулярно з вами говоримо, пан Сергій, про наслідки затоплення дамби. Яка зараз ситуація? Чи вода повністю відійшла і чи все ж таки вона тримається? Якщо ми кажемо про правий берег, якщо ми кажемо про місто Херсон, то можна сказати, що вода вже повністю відійшла. І на зараз тривають роботи по відновленню електропостачання, газопостачання. Мікрорайон Острів поступово дом за домом під'єднується до електропостачання, але ще й досі в деяких будинках все ж таки немає електрики.
тому що комунікації, які знаходяться під землею, вони відповідно підтоплені з огляду того, що рівень ґрунтових вод доволі суттєво піднявся. На лівому березі окупованому ще спостерігається підтоплення з тієї інформації, яка надходить. Але можна сказати, що здебільше вода вже відійшла. Підтопленими ще залишаються Кардашинка, Гола пристань, менше Олешки, але підтоплені ще спостерігається.